Конкурс складається з двох частин. Перша – виставка. Конкурс виконаних удома великодніх композицій, в яких обов'язково мають бути подільські писанки. Член журі Світлана Делікатна каже, Хмельниччина не лише Поділля, а й Полісся та Волинь. Проте учасники мають дотримуватися правил написання саме подільської писанки. Подільська писанка, вона стримана в кольорах, вона на собі має червоний, чорний, злегка десь трошки жовтого. Блакитного зовсім мало в нас. Подільські писанці блакитний колір непритаманний. І десь є трішечки зеленого кольору. Тут мета конкурсу – це збереження традиції. Нічого проти авторських писанок ми не маємо, але вимоги конкурсу – це представити Поділля. Оцінюють представлені композиції три члени журі за чотирма критеріями. За чистотою виконання, за складністю орнамента, за відповідністю традиції і оригінальність композиції. Ось. Голова журі Валентин Ілінський каже, від попереднього конкурсу писанкарства минуло 2 роки, і за цей час рівень писанкарства серед школярів зріс. 68 чоловік. Це досить багато учасників. І коли ми аналізуємо їхні попередні роботи, попередньо дома виконані і створені композиції, ми просто в захваті і говоримо, що оцінити вже і визначити переможця сьогодні буде не так легко. Члени журі ще на етапі огляду композиції вирізняють деякі з них. Дуже чудові роботи Стара Константинова, це конкретно подільська писанка і дуже майстерно виконана. Подобається, як композиція оформлена, тому що поки що ми журимо композицію. Подобаються мені роботи Зіньківські, там традиційна подільська писанка, саме притаманна нашому регіону. Друга частина конкурсу – створити писанку лише за пам'яттю, без жодних підручних підказок, на все 3 години. Мені навіть, напевно, години хватило. В голові вже якось складаються візерунки, які я хочу нанести своїми руками. Зараз в області діє 32 гуртка, де школярі займаються в тому числі писанкарством. Серед них – один народний колектив з Дунаєвецької ОТГ та один зразковий зі Старокостянтинова. Керівник художнього гуртка з Нової Ушиці Лариса Залісна каже, писанкарством в будинку творчості школярів з неї займається 2 групи по 15 дітей. Наш гурток користується популярністю, тому що займається писанкарством і живописом, вивчають графіку і навіть готуються діти до поступання в вищі навчальні заклади на гуртку. Конкурс триватиме до вечора. Журі мають визначити 70 учасників, 2 переможців, які представлять Хмельницьку область на всеукраїнському змаганні в травні. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.